Книга «Обережниця», книга може зробити вас багатшими. Розділ 15. Назва. Якщо змінюєтесь ви, змінюється ваше оточення. Неодноразово звучали фрази серед моїх знайомих, а також колег по бізнесу, і просто людей, які перебувають в структурах маркетингу, що вони хочуть змінюватись і прикладати зусиль до цього максимум. Було б бажання, а головне – дотримуватись плану його реалізації. Дорога до мети стає важкою. Саме тоді, коли на допомогу приходить оточення. Так, саме оточення починає реагувати на вас. Коли людина, котру знаєш давно, починає поводити себе не так, як раніше. Її починають не розуміти. І навіщо вона ж так активно щось хоче змінити? Були у вас такі випадки, коли ви щось хотіли зробити, і вам казали, не роби цього, бо це, по-перше, нереально, а по-друге, що люди скажуть. Якщо було, тоді ми на шляху до успіху. Мене з самого початку не розуміла частина оточення. Коли я розповідав про те, що мене цікавить, вони реагували на мої бізнес-ідеї досить дивно. І далі продовжували спілкуватись на теми про автомобілі, політику і спорт. Звісно, я спочатку не розумів, чому так? Чому вони не підтримують мене? Але відповідь, яка прийшла до мене, відкрила мені очі. Людина тебе підтримує впевнено, якщо вона займається або ж займалась схожими справами або бізнесом. І саме тому я швиденько переключився на людей, які вже мають власні справи. А ще головне – схожого типу. Як ви здогадались, я знайшов з ними спільну мову. Спілкування повноцінно на ті теми виникало само собою. Я вважав пріоритетом для себе виключно спілкування з ними. Я побачив, як з часом відсіюються люди, що не готові до таких змін, через які проходжу я. І справді, зазнав значних змін. Вони мене витягнули із зони комфорту. Настільки, що це дивувало мене. Що ж, давайте розберемо інших людей. То можна тільки сказати, що вони поступово притягувались в моє життя. Моє оточення автоматично змінювалось. Саме тому звинувачувати людей, які не знаходились зі мною спільної мови, безглуздо, і у твоєму випадку, друже, також, це безглуздо звинувачувати людей, які просто залишаються там, де вони є. Якщо подивитись, це ти ростеш, ти хочеш черпати більше інформації. Ви можете вибрати, хочете ви змінюватись чи ні, а життя минає, час летить. Так як ви придбали цю книгу, можу сказати, що ви амбітна, впевнена в собі людина і шукаєте корисну інформацію, що дозволить вам вийти з того оточення, яке у вас було, чи можливо ще є. Моя вам порада. Ніколи не зупиняйтесь. Чуєте? Ніколи! Шлях піднімання на вершину важкий. Можна деколи скотитись назад, але з останніх сил прямуйте до вершини. Як казав один лідер з структури маркетингу Карл Свобода. Підіймайся швидше на вершину, то більше кисню і легше дихати. Тому будьте готові, що коли ви будете підійматись на вершину, збоку спостерігатимуть люди. І не всі, хто буде перебувати в вашому оточенні, захочуть йти разом з вами. Тому ваше оточення буде зазнавати величезних змін. Дехто буде йти з вами, а дехто навіть не думатиме, щоб покинути свою зону комфорту. Тому просто дійте, рухайтесь вперед, настільки, наскільки вистачить сили. Захочете здатись? Скажіть собі, що здатись ніколи не пізно, а почати знову буде важче. Обережно, ця книга може зробити вас багатшим.